Доброго дня. Мене звуть Світнева Олена, Україна, місто Київ. У 15-му році мене колега запросила на майстер-клас по живопису. Тоді я прописала картину Леоніда Ефремова. Потім я приблизно 10 років взяла вчительки і ясно прописала натюрморт, і другий малюнок був це академ-малюнок. А зараз я написала картину, це глечик з гарбузами. І мені хотілося передати перехід від темного до більш світлого кольору. Тому це сочетання цих двох кольорів, коричневого і помаранчевого, мені дуже подобається. Тому був у мене такий вибір.